Я думаю, що головне три причини, чому випускник середньої школи мав би зацікавитися католицьким університетом. Перш за все тому, що тут вчать мови. Мови вчать серйозно, і так, що до кінця навчання англійська мова є обов'язковою, бо це робоча мова, а крім того, є вибір широкий французької, італійської, німецької, ну, очевидно, класична грека, латина. А кожен істориком добре скаже, що історик неможливий без мов. А навіть якщо ви не станете істориком, то ви будете знати мову, ви знаєте, що мова є дуже важлива для життя. Чим більше ти знаєш мов, тим більше раз ти людина. Друга причина є те, що УКУ дає те, що, на жаль, не дають більшість університетів у Україні і у Львові. Він дає широкі інтернаціональні зв'язки. Тут дуже багато вчать професорів з поза України, причому дуже добре з професорів з поза України, але рівночасно студенти мають можливість дуже часто бути в різних школах, університетах поза Україною, в Польщі, в Німеччині, Франції, дуже часто в Америці. І це творить певну атмосферу, тому що від чого найбільше страждала Україна досі? Від її провінціалізації і ізоляції. Хтось мусить ламати ці мури. І УКУ це дуже успішно робить. А по-третє, тут є дух. Думаю, може, дух це найважливіше. Якщо ви хочете бути свобідною людиною, якщо ви хочете бути певним, що вас ніхто не образить, не принизить вашу гідність, то у кої ваше місце? Тут є ті речі, які не можна собі навіть уявити де-інде. Дві речі, які тут не терпляться, це є списування і взятки, що є, скажімо так, хронічною хворобою всієї вищої освіти в Україні. Підсумовуючи, я вважаю, що УКУ має дуже велике майбутнє, і це майбутнє не тільки для себе чи для Львова, але й для всієї України. Що дуже важливо, УКУ не відгороджується китайською стіною від інших університетів. Він працює разом з ними. Є такі програми, що навчаючись в УКУ, ви одночасно можете здавати диплом іншого університету, скажімо, національного університету. У нас є така спеціальна програма. Тобто, що хочу сказати, якщо ви хочете бути в спільноті, якщо хочете бути в спільноті, яка міняє світ разом міняючи собою, то я думаю, що УКУ є, як власне, це місце, яке є для вас. Особливо, якщо ви хочете робити це, посягаючи історію. Бо, як ми знаємо, історія дуже важлива для розуміння того, куди ми рухаємося. Отже, з тих всіх причин я вважаю, що придивіться до УКУ. Це місце, яке варто уваги, і це місце, в якому варто вчитися. В сучасному світі не є так, що дитина, яка закінчила 22 роки, вибач, можна ще раз почну. Я є вихованцем радянської системи. В радянській системі було так, що якщо ти вступив 17 років на певний факультет, то ти знав, з якої спеціальності ти підеш вже на пенсію 60 чи 65 років. Це була така, знаєте, одна дорога, як поїзд, який йде одною залізницею, і не можна відхилитися вправо чи вліво. Але це було колись. Зараз в світі так уже немає. Зараз дуже рідкісні випадки, щоб людина, яка вкінчила один спеціальність, по цій спеціальності працювала. І це вже не те, що винятки, це вже стає правило. Є така дуже відома книжка відомого економіста Фрідмана, який каже, що, на жаль, в сучасному світі, чи на щастя, в сучасному світі людина мусить 2-4 рази перевчатися, щоб бути успішним, мати різні спеціальності. В зв'язку з чим важливий є католицький університет? Тут є різні спеціальності, тут є богослови, філософи, історики, соціальні педагоги. Я не маю сумніву, що багато з тих дітей, які закінчать цей вуз чи поступлять, будуть богословами, філософами, соціологами, чи культурологами, чи істориками. Але багато з них і не будуть. Будуть якимось іншим – журналістами, політиками, вихователями, не знаю, ще ким. Але що дуже важливо? Важливо, яку ви освіту заберете за 4 роки. Отже, я вважаю, що для великою перевагою УКУ є те, що вони таки дуже таку добру і таку широку освіту, що закінчивши УКУ, ви можете працювати будь-де. І у вас буде дуже добре працювати за нами. Я знаю випускників УКУ, які працювали в Києві, в Верховній Раді, в адміністрації президента, і там мали дуже добру репутацію. Я знаю випускників УКУ, які працюють в певних приватних фірмах. Їх там дуже охоче беруть, тому що не знають мови, вони вміють думати в готелях, інших речах. Я знаю багато випускників УКУ, які просто добре пишуть, які роблять собі кар'єру на те, що мають добре перо, і їх часто видно на мас-медіа і таке інше. Але полягаю в тому, що ніхто не готує бути політиками, ніхто не готує журналістами, але вас просто готують бути добрими, освіченими і розумними людьми. Я думаю, що УКУ в тому сенсі є дуже-дуже важливий. Зверніть увагу на те, що в всьому світі, поки що не в Україні, але в всьому світі і так, що є так званий ринок дипломів.
Якщо ви закінчили Гарвардський університет, то вам ніколи ніхто не запропонує роботу, скажімо, нижче там вашого рівня 50 тисяч доларів в рік. Це навіть неможливо. Скажімо, в Києві, це вже знають, найкраще беруть на роботу випускників Києво-Могилянської академії. Тому що вони мають реноме. Мимо того, що існують інші добрі університети, але Києво-Могилянська є найкраще. Отже, якщо йти по тих критеріях, в багатьох випадках український католицький університет у Львові стає тим, чим у Києві стає Києво-Могилянський університет, а в Америці стає Гарвард. Бо знають, якщо дитина кінчила католицький університет і має диплом з університету, вона не може бути поганою, вона мусить бути доброю, за означенням. Все.